Цими вихідними у Свято-Покровському храмі міста Перечин відбувся чин прославлення чудотворної мироточивої ікони Христа Спасителя – Спас Мироточивий. Прославлення образу та божественну літургію очолив архіпастир Закарпаття, єпископ Варсонофій у співслужінні духовенства Закарпатської єпархії ПЦУ. Сьогодні справді історична подія для нашої області, для Срібного краю, адже згідно рішення Священного Синоду Православної Церкви України від 26 липня 2023 року, було надано благословення на місцеве вшанування мироточивої чудотворної ікони «Спас Мироточивий», який ви сьогодні бачили, до якого зараз от є велика кількість людей, які прикладаються, помазуються до цього святого образу. Чудотворна ікона Христа Спасителя багато років зберігається у Свято-Покровському храмі та рясно мироточить. Від цього чудотворного образу уже пройшло чимало зцілень, каже владика Варсонофій. Особливо бездітні батьки, матері, яких не могли мати діточок, приходять до цього образу, моляться, і потім Господь посилає їм діток. І ще багато-багато таких от різних чудес проходило. Люди і від раку зцілювалися, і від різних хворіб. Декілька років тому, під час хресного ходу, ось якраз, власне, тут біля пам'ятника загиблим перечинцям, загиблим нашим воїнам, теж була ця ікона в хресному ході. Коли її тримали священники, ми почали співати вічну пам'ять нашим воїнам, ця ікона дивним чином заплакала. Тобто це показалось тим, що Господь наш Ісус Христос співпереживає нашому народу, співпереживає нам, закарпатцям, за те, що ми несемо втрати. Якщо Він співпереживає за нас, значить Він з нами. А якщо Бог з нами, значить ми переможемо однозначно. У важкий час війни важливо об'єднуватись та молитись, адже молитва має велику силу, кажуть священнослужителі. Коли бачиш, що люди просять, що люди в сльозах приходять, спілкуються з священником, довіряють йому. І ось цих довірів, цих все задача складається для мене як священника, щоб її вирішити. А попросити і скласти рівняння цієї задачі – це молитва. Чимало вірників прийшло у храм, аби поклонитись іконі Христа Спасителя та попросити про найпотаємніше. Я вже, наприклад, тут третій раз приїжджаю. І після кожного разу, коли я буваю тут, коли притуляюся до тої ікони, то після того в мене така благодать, зцілення. І ми віримо в Бога, маємо надію в нього. Завжди, коли я приходжу в цей храм, відчуття такої, знаєте, душевності. А в цьому храмі, дійсно, знаєте, є така душа. І коли розповідають про ікону, яке вона має значення, це дійсно правда, тому що не раз люди про це говорили, що дійсно, приходячи в цей храм, приходячи до цієї ікони, то мало того, що чуєш саме таке душевне заспокоєння, вона дійсно допомагає зцілюватися. В наш час, мені здається, саме святе зцілення духовне, моральне. Пані Галина приїхала з Бердянська. Каже, молиться про наближення перемоги та настання миру. Дуже раді тому, що приймаємо участь в такому великому святі. Молимося Богу за нашу перемогу, за здоров'я та довге життя українського народу, особливо наших воїнів, які захищають нашу землю. Чудотворний образ завжди знаходитиметься у Свято-Покровському храмі. Всі бажаючі можуть приїздити та помолитися біля неї. Варто сподіватися, що всі найчистіші помисли християн Христос Спаситель обов'язково втілить у життя.